Підтримати селян та не допустити продажу землі. Таких дій очікують жителі Запорізької області від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Саме там сьогодні з робочою поїздкою побував співголова партії Юрій Бойко. Більше подробиць у наступному репортажі. Не продавати сільськогосподарських земель. Саме з таким проханням жителі райцентру Оріхів у Запорізькій області майже в унісон звернулися до народного депутата Юрія Бойка. Землю можуть скупити іноземці. А земля годує всіх. Це наше найголовніше багатство України, яке в нас є. Земля. Уже в нас немає нічого. Співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко заспокоює. Його політсила цього не дозволить. Суспільство не готове до продажу землі. Не буде такого. Не буде цієї так званого вільного ринку. Тому що доки не буде жорстке законодавство по захисту і власників паїв, і фермерів, і самої землі, ніякого продажу не буде. А ще «Опозиційна платформа за життя» обіцяє підтримку малим фермерським господарствам. Адже саме вони створюють робочі місця в селах. Окрім цього, людей бентежать і інші питання. Всі жителі району хочуть, щоб були тарифи доступні на газ. Улучшилось взагалі благосостояння життя людей. Пенсії хвилюють стариків. І на ці питання є відповіді, кажуть в «Опозиційній платформі за життя». Ми знизимо ціни на поставляємо російський газ. І ми в августі вже підпишемо новий контракт по поставкам газу в країну, по якому газ буде дешевше на 100 доларів. Ті, які зараз по документам той же газ продають нашим людям дорожче, заводя його, показують, що він типу заведений з Європи. І ми вже об этом договорились, і так буде. А що таке дешевший газ? Це дешевший хліб, дешевший сахар. Всі товари, які людина покупає кожен день. Загалом питань до політика в невеличкому Оріхові було чимало. Їх ставили як на зустрічі, так і просто на вулиці. Юрій Бойко обіцяє почути кожного. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, новини телеканал «Інтер», Запорізька область.